зараз з нами на зв'язку наша гостя Анна Гуляєва, акторка театру та кіно. Анно, вітаємо вас. Чи чуєте Доброго нас? Доброго дня. Так, чую. Вітаємо, дякуємо, що долучилися. Анно, ну, якщо повертаючись до того страшного дня, рокового дня, так, 24 лютого, як воно розпочалось для вас? Я зустріла війну не в Києві, я її зустріла на Закарпатті. Я була 24-го числа в санаторії, і вночі мені написав друг, потім ми зізвонились, і він сказав, що Ань, почалось. Як... І там же я залишилась на 2 місяці, поки окупація Київської області не закінчилась. Скажіть, а як ви пристосувалися до нових реалій? Чи виїжджали, можливо, за кордон? Ні, за кордон я не виїжджала, виїжджати не хотіла, не хочу і досі. Ну, як пристосувалась? Перший місяць був дуже складний, тому що навіть фізично нічого неможливо було робити. Не хотілося ні їсти, ні спати, нічого. А потім, ну, все одно наша психіка так влаштована, що вона не може постійно бути у шоці. І жити треба продовжувати, допомагати, допомагати ЗСУ нашій країні і собі в тому числі. Анно, судячи з вашого інстаграму, ви зараз перебуваєте у Львові, і, наскільки знаю, ви приїхали не відпочивати. А розкажіть, будь ласка, з якою місією ви у Львові? Я вже не в Львові, я вже у Києві. Вчора у Львові були. Я була вчора. Так. І я зі своїм хлопцем перевозила машину для ЗСУ. Тобто ви волонтерите. Можливо, більш детальніше розкажете нам про свою волонтерську діяльність, як допомагаєте нашим військовим? Насправді, ну, по-різному, у мене немає якогось такого конкретного направлення. Те, що просять, те, що я можу зробити, я це роблю. Тобто, якщо потрібно десь комусь щось зібрати, ми починаємо збирати. Якщо потрібно десь перевезти, ми беремо і перевозимо. Також ми з акторами це робимо, цей аукціон, ці всі тренування, ну, все. Немає якогось конкретного одного направлення. У мене дуже багато знайомих, які в ЗСУ, які волонтерять і всі між собою мають якусь комунікацію і допомагають один одному. Ви так вдало зачепили тему аукціону. Скажіть, ваш лот дуже творчий. Це картина «Український каштан», яку ви самі, власне, і намалювали. Сьогодні малювання, це можна назвати для вас якоюсь такою певною терапією, яка допомагає вам відволіктися від війни? Ну так, це так і сталося, якщо чесно. Тому я не можу сказати, що я там малюю все життя як художник. Я малюю кругом. Тобто я ось позаду мене стіна, я розмальовую стіни, я малюю предмети, які в побуті використовую. Але коли почалася війна, будучи там на Закарпатті, я дуже захотіла малювати оцими 2 кольорами – жовтим і блакитним. І я прям мріяла, що повернусь до Києва, я одразу закупила фарби, закупила полотна. Раніше на полотнах я ніколи не малювала. І почала малювати, і це дійсно допомагає. Це терапія, так. Тобто можна сказати, що ви відкрили для себе, ну, новий напрямок у мистецтві. Так. Це дуже цікаво. Справді, а власне, коли тривають сигнали сирени, я знаю, що ви також у ці моменти берете кисть у руки, пензлика, так, у руки і малюєте. Так, саме так. Особливо на початку, коли нерви, коли важко, тоді це допомагає. Ну, взагалі, творчість, вона допомагає всім, і тому я рекомендую дуже займати себе, займати руки, трошки відволікатися від цього, щоб зберегти свою психіку. Для благодійного аукціону «Act Lots», який створили актори, так, ви намалювали картину «Українські каштани». Як виникла ідея саме такої картини? Чому каштани? Ну, тому що це символ Києву для мене. І Київ я дуже люблю. Я тут не народилась, але це мій дім. Я тут проживаю більше 10 років. І це такий символ. Це, я зараз вам покажу ще раз, як вона в мене зі мною. Ух, так, вона чудова, дійсно. Вона доволі велика, в екран не дуже поміщається. Коли поверталась я до Києва, я вже знала, що я буду малювати саме таку картину. Це моя улюблена картина, в мене їх декілька, але ця прям, ну, це найулюбленіша, тому що
вона в мене в голові, ця ідея була дуже давно. Цю техніку я десь піддивилась, я її модернізувала під Україну, під каштани і намалювала саме таку картину. Ано, ми знаємо, що аукціон, саме розіграш вашої картини, триває до завтра, до вечора. Угу. Власне, тобто завтра вже і буде обраний переможець. Ми правильно розуміємо? Угу. Так. Як, власне, люди реагують? Чи багато вже є таких... Наскільки активно так, долучаються? Наскільки активно долучаються? Ну, стабільно. Я не можу сказати, що дуже активно, тому що вже майже півроку йде війна, люди стомилися допомагати, хоча допомагають, ну, просто не фізично закінчуються гроші. Коли почався аукціон, тільки там, скільки місяць назад ми його зробили, тоді люди були активніші до любого лоту, а зараз вже не так. Тому що аудиторія наша, вона трошечки себе вичерпала, нам потрібно підключати інших людей, можливо, інші країни. Але все одно люди роблять ставки, особливо якщо щось цікаве, там їм воно дійсно потрібно. Ну, комусь подобається картина, комусь не подобається, але ставки роблять. Наскільки ми пам'ятаємо, коли ми з вашим хлопцем також спілкувалися в ефірі, він виставляв на аукціон, його лот був це боксерські перчатки з його розписом, так, якщо я не помиляюся. Так. Взагалі, які ще лоти вам запам'яталися серед ваших колег, які ще яскраві лоти виставляли? Ну, мені цікаві лоти, які використовувалися в якихось проєктах, які актори приймали участь. Це можуть бути костюми або реквізит, тому що це щось таке, що наділено певною енергією. Якщо люди приходять на акторський аукціон, то вони в першу чергу зацікавлені своїми акторами. І я вважаю, що це цікаво отримати від них щось, що було на екрані в їхньому улюбленому серіалі, а тут вони можуть це отримати. Для мене це найцікавіше. От у мене таких немає, тому це от моя така творчість особиста. Хоча все, що зроблено руками, воно безумовно дуже цінне. Ну, звісно, я вважаю, що отримати такий подарунок, так, такий лот від улюбленого актора, який він зробив власноруч, так, намалював картину своїми руками. Це дійсно дуже круто і справді цінне. Ми знаємо, так, вона ще поки що не підписана, але як тільки у мене буде ім'я переможця, і я та людина, яка отримає цю картину, я обов'язково персонально це підпишу. Якщо це в Києві людина, то я сама їй передам. О, це дуже круто. Все ще й можна бонусом зробити фото. Звичайно. Ми також знаємо, що ви вдало зачепили ще трішечки тему вашого походження. Ви народилися саме в Росії. У дитинстві з батьками переїхали до України, до Полтавської області. Напевно, у вас там залишились, можливо, якісь друзі. Що вони говорять про події в Україні? Наболіли питання, так? Така складна тема. У мене там багато друзів. Ну, як друзів? Я не можу назвати їх прям друзями. Але багато знайомих, у мене там є родичі, причому близькі, це моя рідна тітка, дві двоюрідні сестри. По-різному всі до цього ставляться. Зазвичай мої знайомі, вони, якщо чесно, адекватні більш-менш. Є там певні виключення, але це скоріше як виключення. Я не можу сказати, що ми прям спілкуємося з ними усіма близько, ні. Тобто я... Навіть з родичами, вони мені на початку війни нічого не написали, поки я сама там сторіс не виклала, що як шкода, що навіть мої родичі мене не запитали, як я там взагалі. Хоча вони знають, що я проживаю в Києві і що Київ в окупації. От, але багато знайомих допомагають. Ті, хто проукраїнські, вони допомагають. Вони зазвичай розуміють ситуацію свідомо і просто виключають телевізор і не слухають того. Але є такі, які кажуть, ну а нащо нам щось робити? Нащо нам виходити на мітинг? Ми живемо в своїй країні, нам тут нормально. Чого ми за вас маємо щось там робити? Я їм кажу, так не за вас, не за нас, за себе. Ви живете в рабській країні. Моя особиста думка, що це рабська країна з рабами. Людьми, які не хочуть свободи, так як ми, українці. Ну, їм ок. Ну, по-різному. Всі різні дуже. Скажіть, з 24 лютого, з моменту вторгнення, там буквально десь перший місяць українські актори, телеведучі намагались якось закликати своїх колег з Росії якось діяти. Чи були такі спроби у вас? Так,
так, як і всі, виставляли сторіси, виставляли пости, але вже на другий-третій день було зрозуміло, що це така собі ідея і все одно. А чи зіштовхувалися ви у зв'язку з такими ось публікаціями, з хейтом зі їх сторони? Конкретно до людей, яких я закликала, ні, але підписники, які в мене були з Росії, то, звичайно, дуже багато писали. Писали, банили сторінки, доводилось вручну чистити це все, тому що багатьох акторів сторінки були заблоковані, щоб цього не сталося. Ну, я просто блокувала конкретно людей, я навіть не вступала з ними ні в який діалог, тому що там було зрозуміло, що це просто, ну, немає сенсу ніякого. Не можу не запитати вас мовне питання. Ви ось народилися в Росії і так чудово володієте українською мовою. Чи складно було вам перевчитися, можливо? І якщо, що б ви могли порекомендувати людям, які зараз хочуть перейти з російської на українську мову? Чи мені складно? Ну, давайте так. Я переїхала до України вже в 8 класі, тому я... Ой, не в 8, 8 років. Це був... Третій клас, здається, ну щось таке. То я вчилась в україномовній школі. Жила в селі, у нас там був суржик, але все одно український суржик. Тому мені не дуже складно, хоча я, мабуть, російську все життя знала краще і думала більш-менш російською. Але почалася війна, і воно якось так, і все. І не хочеться російською розмовляти. І все моє навколишнє середовище якось перейшло на українську. І знаєте, що для мене головне? Що це має бути з любов'ю до мови. Ми живемо в Україні, ми її любимо, ми любимо культуру. Отак має бути і з мовою. Якщо ми будемо змушувати людей примусово розмовляти українською, то чим ми тоді відрізняємося від росіян, які забороняли нам століттями мову? Ні, ми маємо робити, ми маємо прививати цю мовну любов. І... Що я можу порадити? Читати українською, читати вголос. Я думаю, це допомагає. Так, це, до речі, дуже гарна порада. Справді, читати українською і саме вголос. Дякуємо. Угу. І так, справді, буде корисно для наших глядачів. Анно, наостанок, яким ви бачите кіно і театр після нашої перемоги? І загалом, чи є у вас творчі плани? Кращим. В рази кращим, ніж було. Творчі плани, ну, звичайно, є. Ми тут з акторами постійно думаємо про те, як це може бути. У нас дуже багато часу просто зараз, всі сидимо без роботи. По-перше, ми будемо тепер співпрацювати більше з Європою, можливо, з Америкою, а не з Росією, тому що до цього часу було дуже багато співпраці з Росією, вона нам була в мінус, я так вважаю, і культурно, і продукт у нас був такий трошечки слабий, м'яко кажучи. І зараз, я думаю, що ми тільки будемо рости. Рости і дуже швидкими темпами. Ну, дай Бог, щоб війна швидше закінчилась. Мені особисто здається, що справді українське кіно та театр, воно вже не може бути таким, як було раніше. Воно все одно буде з таким присмаком спогадів про цю війну все одно. Ну і, звичайно, воно зовсім буде вже інше, з такою, з більшою українізацією, можна сказати. Адже сьогодні, справді, українське – це для нас бренд, це наша перевага, це те, що, те, чим ми пишаємось. Справді. Все, що стосовно України, зараз буде дуже популярним. Це 100%. Справді. Анно, дякуємо вам, що ви до нас долучилися. Дуже цікаво було з вами поспілкуватися. Я нагадаю, що з нами в ефірі була Анна Гуляєва, акторка театру та кіно. Дякуємо ще раз. Дякую, до побачення. До побачення.